Анатолій Сікорський у 2014 році пішов в добровольчий батальйон. Згодом служив за контрактом, був учасником АТО ООС. Перед повномасштабним вторгненням Росії на територію України чоловік підписав черговий контракт з терміном в 5 років. Розповідає головний сержант батареї, де проходив службу загиблий Микола Кучер. Каже, із загиблим військовослужбовцем був знайомий з 2019 року. Знайомство з Анатолієм – це взагалі було для мене, так сказати, події, яку я запам'ятаю на все життя. Знайомство з ним було, коли я спускався в бліндаж, якого ми мали ночувати. В ньому Анатолій просто ножовкою по металу розпилював гранату для того, щоб зробити з нею. Це я запам'ятаю на все життя. Напевно, так, як і більшість з усіх наших побратимів. Микола Кучер каже, Анатолій цікавився піротехнічними виробами. Він фанатів від різних боєприпасів, з речаток, гранат. Він з цього всього переробляв запальнички. В нас, певно, що всі мали його зажигалку вдома із гранати. За словами Миколи Кучера, Анатолій загинув 11 жовтня в Київській області. Останній раз бачились 24 лютого. Тоді з мого підрозділу разом з Анатолієм загинуло троє. Двоє до сих пор в нас пропавших безвісти. А то прийшов з перших днів до цієї пори, і оце його кажуть, що нема. Ще сином дзвонився, маму поздравляв 8 березня, на 8 березня. Сином з 9-го балакав, 10-го і 11-го числа балакав по телефоні, і все, його 11-го не стало, ніхто не знав. І ми все надіялися, що він десь є в полоні, розумієте, думаю, все прийде. Вчора мені син дзвонить, маму каже, Толік помер і нема, привозять завтра. Знала Анатолія з дитинства, каже сусідка по будинку. З дітства такі хлопчики кралися. У нас 20/1 дом, а їхні 54-й такого виходить. Одна площадка, одна кругом, а на рибу, як вони бігали. А вже внук родився, вони вже внука брали на рибу, ходили. Боже, така людина йому ціни не було. У загиблого залишилась донька, дві сестри та мати. Поховали військового на кладовищі у мікрорайоні Лезнево. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький.